створити на базі внутрішніх військ України Національну гвардію, мета якої – захистити країну і громадян від будь-яких злочинців, від зовнішньої і внутрішньої агресії. Національну гвардію України вирішили створити одразу після російської окупації Криму. Неоголошена, але фактична війна диктувала свої правила. Плацдармом для Нацгвардії стали внутрішні війська. Бійців почали одразу вчити протидіяти зовнішньому ворогу. Змінилася вогнєва підготовка, тому що вже військовослужбові почали вивчати більш тяжке озброєння, яке вже стало на озброєнні Національної гвардії України. Змінилася не лише підготовка, а й форма. Її розробляли, орієнтуючись на одяг військових у Німеччині, США та Великобританії. Функціональніше, удобніше і як при виконанні завдань, і в різних ситуаціях. Якщо ми не здолаємо війну, війна здолає нас. Герберт Уеллс. Бійці Нацгвардії – ті, хто на лінії вогню. Від початку військового конфлікту і донині Ігор Леськов щойно із зони АТО. Пробув там 2 місяці, охороняв 25-й блокпост на Луганщині. Розумієш сам, як військовий, що вдома вони переживають набагато більше, ніж ти сам. Це наша професія, мусимо її робити. З честю, гідністю виконали ті задачі в повній мірі, які перед нами ставилися. Чоловік соромиться камери, але каже, що у зоні бойових дій страху за своє життя не відчував. Були різні види обстрілів, в загальному це були обстріли з градів, мінометів. Хмельницькі нацгвардійці вперше вирушили у зону АТО ще навесні 2014 року. Починали з охорони громадського порядку, а вже згодом брали участь у військових операціях, зокрема поблизу Маріуполя. Професійно були готові одразу, а от психологічно на війні виявилося надзвичайно складно. Щоправда, зараз вже звикли. 6 березня приїхали, то вже навіть, як наші говорили, що приїжджали, коли нові люди на блокпост, і коли рвалися снаряди, то наші займалися повсякденним життєдіяльністю, а ті люди, що приїжджали, то почали ховатися в бліндажі і все тому подібне. А наші, в принципі, вже навіть увагу на це не звертали, тому що вони розуміли, що коли снаряд рветься за 5 метрів від них, коли за 100 метрів, коли за кілометр. Тобто вони вже по характері вибуху розуміли, чи потрібно ховатися, чи не потрібно. І відповідно вже люди звиклися і знали, як діяти ті чи інші ситуації. На умови життя, військове оснащення та забезпечення харчами бійці не нарікають. Кажуть, суттєву допомогу отримують від волонтерів. А найскладніше на війні – дефіцит сну. Я б не сказав би сильно, що психологічно виснажувався особовий склад. Ну, от, саме фізично, то, що спати по декілька годин, по 2-3 години за добу, то, в принципі, люба людина, дуже важко перенести це все. Більше як 200 хмельницьких бійців військової частини Нацгвардії вже побували на сході країни. Деякі з них їздили на Донбас неодноразово і мусять їхати ще. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.